Вітаю, друзі! І сьогодні 6 лютого, і я знову біля джерела Ревуха. І я сьогодні хочу поговорити про головне, що я бачу для себе. Роботи, які потрібно тут провести, це в першу чергу, які необхідні для збереження самого джерела, які взагалі ставлять його існування під загрозу. І це перше, це чиста вода, тому що ці конструкції, вони вже не виконують взагалі свої функції. Там вода забруднюється, з іншого боку промило ось такий величезний, під час дощу все це потрапляє в воду разом з листям, з усім. Ну, тут бачу я вихід, це покласти кільце. Не дивлячись на те, що його сюди важко буде. Але ось там є кільце. Це кільце, воно і під час сувів, якихось таких природних явищ, зможе захистити джерело. Тут потрібно також подивитись в цю криницю, почистити, щоб вода була чиста. Тут ось це також вже відстало і починає відпадати. Воно просто в один момент також складеться. Ну, це добре видно. Тому всі роботи, дуже б хотілося сюди дорогу, все інше, але от першочергово це збереження, питання збереження самих джерел. І я думаю, що в такому випадку тут потрібно також ставити кільце, тому що потрошку вон там також трапляються оці завали, а кільце надійно захистить. Вважаю, що тут потрібна мені порада спеціалістів, хто на цьому розуміється. Ну, ось такий вихід я бачу, це кільце. Ну і кільце потім задекорувати якимись, можливо, схожими на це там конструкціями, дерево, замінити дерев'яні конструкції, пофарбувати їх. Але ж головне вода, тому що джерело дуже вже погано біжить, і його потрібно просто рятувати. Тому це першочергово. Ну і підходи до води, це просто заміна ось тут цих дерев'яних конструкцій. Це, так кажучи, необхідний мінімум. А, і видалити це дерево, тому що воно сухе і воно під таким кутом, що воно під вагою, може все ж таки сухе дерево, коріння в воді. Також організувати тут це вивезення сміття. Це також першочергово. Ті питання, які потрібно буде вирішити, щоб тут забирали сміття. І друге джерело з мертвою водою. Це також питання його існування. Потрібно, тут потрібно дерево. І так само, я думаю, що потрібно кільце, тому що тут відбуваються зсуви ґрунту. Якби тут лежало кільце з дерев'яної конструкції, кільце б затримало. Тобто прибрати цю конструкцію стару, кільце, і деревом задекорувати. Зробити місточок, щоб можна було збирати воду. Тому що кільце це в довгостроковій перспективі, найближчі там, я не знаю скільки років, але дозволить забезпечити чисту воду. Щоб не потрапляло ось уже назовні, тут листя туди, щоб там нічого не гнило, там все одно ця конструкція, вона розвалюється, падає туди в воду ці. Ну, це стосовно і аналізи, які тут брати. Коли воно біжить, все, фактично, витікає кришталево чиста вода, і вже ось тут назовні вона просто забруднюється.
Ну тут взагалі просто страшно спускатись, це під таким шаленим кутом знаходиться. Я ось хочу показати, як тут звідусіль просто, скільки тут води витікає. І це, я скажу, питання, які потрібно вирішувати терміново, цього року. Тому що це питання не якогось там взагалі там декорування, нічого, а взагалі існування цих джерел. Воно під загрозою. І, до речі, хочу сказати, що це джерело, це я дізнався на сайті краєзнавчого музею, було нанесене на топографічні військові карти ще у 18 сторіччі. Тобто джерело відоме принаймні 300 років. Якщо ми хочемо його зберегти, то потрібно його рятувати. Чути, ось одну вже балку розірвало навіть. І третє джерело. Сміття, його прибирання треба організувати біля кожного джерела. Сміттєвик. І це сміття повинно регулярно звідси вивозитись. Це дуже важливо. Тільки так можна досягти якоїсь чистоти на джерелах. Тому що ці пляшки вони валяються. В основному це пластик. Тут також дуже гарне джерело з червоної глини, гора. Ну і в кінцевому результаті, от на першому етапі, щоб я хотів отримати, це чиста вода, безпечна. І це підходи до цієї води також. Це так, якщо коротко. І, наприклад, втілити якісь концепції було б цікаво. Наприклад, на цьому джерелі, адже в селі храм 7 липня на Івана Купала, таке щось на кшталт купальської ночі. Висадити папороті, додати якісь квітники, обов'язково додати для збирання сміття якийсь сміттєвик. Ось на другому джерелі, наприклад, можна було б втілити концепцію скіфську, адже прямо там на горі можна збирати черепки скіфської культури. І третє джерело, наприклад, трипільської культури. Там декорувати це кільце, яке покласти там, наприклад, під трипільський глек, з якого витікає вода. Ну, це для фантазії простір великий. Тому якщо уявити, що тут реалізовані ось там три концепції, які в єдину поєднують історичне минуле села Уляники. Ну, що тут є дорога, що там обов'язково також із таких моментів важливих вважаю це підсипання щебню на цьому підйомі, тому що зараз вже видно, що машини труться дном, і це ще, ну там дуже складний підйом, всі його знають. Дякую за увагу, долучайтесь до ініціативи з відновлення гуляницьких джерел, і до зустрічі в наступних відео.